із освітніх аутсайдерів у передовики. Йдеться про загальноосвітню школу-гімназію у Драбові. За півроку навчальний заклад застарілого формату перетворився на зразковий у районі. Усе завдяки участі гімназії у проєкті «Інноваційні школи Черкащини». На освітніх оглядинах побувала наша Вікторія Хамаза. Ви будете всі зоні на екрані. Тут усе рухається миттєво, виводиться на екран та захоплює навіть дорослих. Це урок фізики у звичайній драбівській школі. Нам стало набагато цікавіше проводити всі досліди, тому що раніше нам приходилося навіть деколи через нестачу старого обладнання сідатися по два, по три, по дві, по три парти на одне обладнання. І тому деколи навіть було таке, що відходили з тої, ламалося старе обладнання. Усе це у минулому, як і крейда, дошка та стандартні ще за радянщині лекції. Тепер тут викладають за новими STEM-стандартами та у ногу з прогресом. Завдяки цьому обладнанню, в принципі, я думаю, ми врізноманітнимо роботу нашого предмета і зможемо робити виміри, в принципі, по будь-якому. Тобто можна робити дослідження, записи і подавати роботу Малої академії науки, тим самим більше мати досягнення. Про досягнення заговорили у всіх кабінетах школи. Оксид карбону, значить, карбонатна кислота. Ось у цьому хімічному все кипить, змінює колір та не припиняє дивувати учнів. Раніше досліди були недосяжною мрією, сьогодні – за належне. Куди технічніше у кабінеті англійської. Тепер тут не просто освоюють іноземну, а навіть шліфують акцент. Кожен на своєму комп'ютері. Краще розумієш, що тобі говорять. Якщо ти попадаєш в середовище, там, де розмовляють англійською мовою, то тобі буде краще розуміти, що вони спілкуються. Технічний прогрес дійшов і до молодших класів. Тут кожен кабінет має все задля максимальної візуалізації. Я вважаю, це нова школа. Якби ви були у нас на уроках, ви б це відчули. Дуже цікаво. Діти, вам цікаво в школі? А ще повне осучаснення вчителів. Тепер вони насамперед друзі, а не суворі наставники. За бажання малечі готові навіть заспівати серед уроку. У перший клас до школи. А ось у цьому кабінеті дослідують сьогодні на ВІП-лаборанті. За 40 секунд ми виміряємо, визначимо, яке серцебиття є нашого асистента. Життя школи перевернуло з ніг на голову участь в обласному проєкті «Інноваційні школи Черкащини». На реанімування та осучаснення навчального закладу з місцевого та обласного бюджетів витратили майже 5 мільйонів гривень. Обладнані кабінети інформаційними технологіями, завезені інтерактивні дошки, завезені міні-лабораторії. Це теж виводить освітній процес на новий рівень, дати дітям якісні знання, забезпечити їх тим технічним обладнанням, який допоможе їм в реалізації їх як особистості. Черкащина стала першою в Україні областю, де взялися за впровадження STEM-освіти. Головна мета, каже обласний керманич, – запровадження таких інноваційних шкіл у всіх районах. Ми на наступний рік продовжуємо, і це є незмінним нашим курсом, дозавершити ті школи, які ще не отримали можливості в енергоефективності, які не отримали сучасного дизайну. Ми будемо доповнювати сучасним обладнанням. Таких шкіл в області за конкурсом обрано 29. Нині фахівці напрацьовують зміни до інноваційної програми та готують новий проект її співфінансування з Державного фонду регіонального розвитку на рік прийдешній. Ірина Малюкова, Вікторія Хамаза, Сергій Косенко, Віка Новини.